Девочка, прошу тебя, там живой. Так, я. Контрол офишенский. Так, а дай просить контрол этой шрубочки. Не. Так, тут контролечки. Я. Є то всичко? Я. Готово, так ми то скоро поставили про мемінко. Не. Ще не? Не. Ще будеш монтувати? Не, тата йо. Тата йо. Я. Так тата би контролує, ще тут лен стоїть, йо? Я. Тата то сконтролює, тарі. Готово? Не.